Питання ОТГ, врегулювання конфлікту, резонансні справи та медичні питання. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні у випуску підсумкової програми. Мої колеги розкажуть про таке. Успіхам заздрять. Маски-шоу у Вільховецькій ОТГ. Збереження району. Питання віддалення. Шукають справедливості. Резонансна справа. Питання розмитнення. Вирішення конфлікту. Європейські справи. Питання солерудника. Театр під відкритим небом. Легенди про опришків. Четверта влада. Професійний день журналістів. Також про те, що робити медикам-інтернам, котрі залишаються без зарплати, як бути дитячому протитуберкульозному санаторію, про кошти на ремонт місцевих доріг, про формулу об'єднання громади, доповнення до Виборчого кодексу та про чергове послаблення карантину. Кабінет міністрів вирішив послабити карантин з 5 червня. Цитую, пропонується дозволити з 5 червня роботу закладів громадського харчування, зокрема, приймання відвідувачів у приміщеннях за умови дотримання протиепідемічних заходів. Дозволити проводити релігійні заходи на відкритому повітрі за умови контролю релігійною організацією, дотримання фізичної дистанції між учасниками не менше, ніж 1,5 метри та в приміщенні за умови перебування не більше, ніж одна особа на 5 квадратних метрів площі будівлі. Кінець цитати. Кабінет міністрів також готовий дозволити внутрішні авіаперельоти з 5 червня, а закордонні – з 15-го. Ще про новини, пов'язані з пандемією, дивіться далі. Тим часом послаблення карантину на Закарпатті не буде. Щоб мінімізувати поширення COVID-19, тут навпаки посилюють контроль за дотриманням протиепідемічних заходів. Правоохоронцям рекомендовано посилити контроль за дотриманням протиепідемічних заходів під час здійснення регулярних пасажирських перевезень автомобільним транспортом. Забезпечені здійснення контролю в установленому порядку за дотриманням суб'єктами господарювання та громадянами протиепідемічних заходів під час карантину. Зокрема, рекомендації МОЗ України щодо дотримання соціальної дистанції та використання засобів індивідуального захисту. Особливу увагу звернути на заклади громадського харчування та місця торгівлі. На 5.06, на третій етап пом'якшення ми не переходимо. Через те, що один із критеріїв, викладених Міністерством охорони здоров'я, прецедентність, тобто кількість захворювань на 100 тисяч населення, у нас достатньо високий. І хоча він нам дозволяє перейти на другий етап, на що ми перейшли, але динаміка нестабільна. 9 червня ми проведемо засідання ТЕБ ТНС, на якому, враховуючи ті результати, які будуть, зробимо аналіз і приймемо рішення на переход на третій етап пом'якшення, головною ознакою з якого є можливість обслуговування населення. Провели нараду з представниками, керівниками районних штабів ТЕБ ТНС, представниками поліції, Держпродспоживслужби, де наголосили, я своїм дорученням посилив необхідність дотримання вимог. 4 червня парламент підтримав у першому читанні зміни до Виборчого кодексу, запропоновані законопроектом номер 3485. З 1 січня 2020 року Виборчий кодекс набрав чинності. Але коли депутати голосували за документ, ще тоді домовлялися, що книгу четверту, що стосується місцевих виборів, будуть доопрацьовувати. Більше того, виходячи з тези, що досконалості немає меж, за 5 місяців експерти опрацювали виборче законодавство і разом з членами Центральної виборчої комісії внесли свої пропозиції, які склали основу цілі існого проєкту, і сьогодні ми розглядаємо його в цьому залі, кажуть народні депутати. Законопроект дає вичерпні відповіді на всі питання, які стосуються місцевих виборів, системи їх проведення, виборчого порогу, застави, формування комісії, проведення агітації. Нагадаю, що місцеві вибори мають відбутись у визначений Конституцією термін 25 жовтня цього року. Прикладом успішної децентралізації в Закарпатті є Вільховецька об'єднана територіальна громада. Тут за останні 4 роки зробили те, чого не спромоглися за десятки літ. Вільховецька ОТГ – це відновлені дороги, реконструйовані школи, садочки та амбулаторії, збудовані спортмайданчики та стадіони. Однак, чим успішніша громада, тим більше недовіри і заздрості. Минулого тижня до Вільховецької сільради увірвались озброєні люди в балаклавах, аби обшукати будівлю. На знак протесту очільник ОТГ Михайло Цірик написав заяву про відставку. Чи підтримали рішення депутати на сесії? Та що кажуть про це все місцеві? Ірина Марків продовжить.
Вільховецьке ОТГ вже тривалий час займає позицію передової в Закарпатській області. Ба більше, є однією з найпотужніших у цілій Україні. Тут і справді є чому позазирити. Рівненькі відновлені автошляхи, що з'єднують населені пункти території громади, сучасний ЦНАП, відновлені медзаклади, спортивні майданчики та стадіони, реконструйовані та на етапі реконструкції школи та садочки. Чимало проєктів вже реалізованих, та й зараз триває програма великого будівництва. Зокрема, реконструкція стадіону в селі Вільхівці та Вільховецько-Лазівської ЗОШ перших-третіх ступенів з добудовою учбового корпусу, коридору та спортзалу. Це наша місцева ініціатива ще до програми великого будівництва стадіонів 100 шкіл, 100 майданчиків. Ми його реалізуємо, впроваджуємо в життя, тому що у нас футбольний клуб на рівні в минулому, 2 роки назад ми стали срібним призером Кубка Закарпатської області, в минулому році третє місце, бронзові призери. Наша школа велика, 557 дітей, 68 вчителів, 27 класів, 3 корпуси, 2 корпуси побудовані ще в 40-ті, 30-ті роки. Зараз зношені повністю, можна казати, що дітям штукатурка падає на голову. Не підлягають ремонту ніякому. І дійсно, на одно слово, основним пріоритетним питанням голови стало будівництво нашої реконструкції і добудовою 3 корпусів школи. Також наразі у дії реконструкція будинку культури під ЦНАП. Ціль – запустити тут сервісний центр МВС для реєстрації і перереєстрації транспортних засобів та створити автошколу. Триває будівництво Вільхівчиківської амбулаторії та мультифункціонального спортмайданчика в Раківській ЗОШ перших-других ступенів Вільховецької сільської ради. Все це реалізовується завдяки ініціативності громади, зусиллям голови ОТГ Михайла Цірика та його команди. Не дивно, що позазіхати на чільну посаду хочеться багатьом, кажуть місцеві. Проводячи, у приклад, резонансний інцидент, що трапився 29 травня у Вільховецькій ОТГ. Непроходні гості зі зброєю та в балаклавах увірвались до будівлі Вільховецької сільської ради. Це були правоохоронці та працівники прокуратури, які понад 4 години проводили слідчі дії та здійснювали обшук будинку громади. Вилучення мобільного телефона заступника, підпису його, інших там особистого комп'ютера, і у супроводі них були озброєні в балаклавах чи група підтримки, як це назвати, не знаю. Те, що у сільраду у звичайний робочий день увірвались озброєні чоловіки, не на жарт налякало і обурило місцевих жителів. Мовляв, дії працівників Нацполіції упереджені, ба більше, не цивілізовані. Голова Вільховецької ОТГ Михайло Цірик розповідає, впродовж 4 років було чимало запитів. Регулярно проводились перевірки, аудит, і ніхто ніколи супротиву не чинив. Чоловік не розуміє, навіщо було діяти так радикально, ніби правоохоронці мали на меті ліквідувати роботу терористичного групування. А зараз, ну, теж можна було прийти, взяти, їм ніхто не супротив не робив. Коли робили обшуки, всі кабінети відкрили, були працівники на місці, в телефонному режимі консультували, давали їм доступ, навіть до сейфу ключі, всі стояли на місці. Можна було забрати, для чого було блокувати роботу органу місцевого самоврядування, будинок громади в масках і зі зброєю, не допускаючи людей навіть вибрати кошти з особистих карток, які знаходилися їх на цьому банкоматі. У ОТГ кажуть, вочевидь, слідчі дії з обшуком були проведені з ціллю дискредитувати керівництво Вільховецької об'єднаної територіальної громади, яка, до слова, є однією із найпотужніших у Закарпатті, і викликати недовіру до діяльності місцевої влади, зокрема нецільового використання бюджетних коштів. Як наслідок, голова Вільховецької ОТГ написав заяву про відставку. Я це зробив тому, що перш за все було дискредитовано мене і всіх працівників. Це виглядало і почали ходити слуги. Ну самі зрозумієте, ну для чого прийшли з таким багажем зброї і балаклав. Це повинен робити завжди свій політик. Я повинен був після цього отримати новий кредит довіри у людей. Це має любий зробити, навіть чи міністр то є, чи хто. Новина про можливу відставку голови ОТГ стала не менш резонансною для місцевих жителів. Люди почали протестувати вже наступного дня, вийшовши на мітинг. Протест продовжився і 2 червня під час відкритого засідання сесії Вільховецької сільради, на якій депутати мали прийняти або спростувати рішення про відставку Михайла Цірика. Почали будівництво, прийшли тендери. Минулої осені ми зробили фундаменти, тепер вже перший поверх вже практично готовий, без перекриття. І тут і почалися якісь рейдерські перехвати, захвати, і розумієте, почала завість, чому то. Нічого не строїлося до цих пір. 4 роки тому я їхав селом і думаю, чи я доживу до того моменту, коли я по нормальному асфальту буду проїжджати своє село. Не пройшло і 2 роки, а я вже катаюся, бачите? Він дуже керівник хороший, багато построїв,
одремонтував стадіон, подивитися, який він построїв. Що ж, любо подивитися. Вихівчику построїв ФАП, зробив асфальт, зробив світло дорожнє. Усе по дорозі світло є, такого не було ніколи. Хотів би наше правительство добре снеслося, попросити, щоб лишили нашу громаду спокою. Тому що Цирик Михайло Михайлович, то є порядочна людина. І не турбуйте нас просто, нашу громаду. Дуже хороший. Дійте, кулько людей, всі прийшли защиту за його. Був хороший. На сесії Вільховецької сільради депутати рішення про відставку Михайла Цирика одноголосно не прийняли. Жителі ОТГ висловили свої припущення, яким був мотив цього маски-шоу. То була мафія, яка підбурила. Кому би ви знали, тому було на місто покладено, громада велика. Так би вже все зробило, так чого ні. Поробилося, а двір прийти на готове, любий би хотів, ні? Ми всі підтримуємо Михайла Михайловича і не дамо його з'їсти тим структурам, які хочуть його з'їсти. А з'їсти його лише тому хочуть, що він не ділиться з ними, не ділиться, тому що він сам не бере нічого. А нема чим ділитися, тому що він все сюди закладає. Ну ви бачите громаду, як вона, що можна запропонувати? Нічого. Можна на один вихід дискредитувати все, що є. Такий спосіб політичним силам якимось отримати свої громади голоси, навіть до обласної ради. На завершення пан Михайло додав, якщо громада довіряє і стоїть горою, працюватиме у тому ж дусі і надалі. Не залишить на півдорозі програму великого будівництва, яку наразі успішно реалізовують у Вільховецькій ОТГ. Хочу приїхати в Тячів і через Бедевлю, таку саму, як в Вільхівці. Поїхати в Ущорну на Гриби, щоб всюди так було. І дороги, і школи, і привітні люди, і садик, і всюди були стадіони такі. І це можна досягнути, нехай нам не мішає. Нещодавно уряд оприлюднив перспективний план, і згідно з ним на Закарпатті планують утворити 5 районів замість 13 існуючих. Як виявилось, серед них нема Рахівського, наразі найбільшого гірського району в Україні. Місцеві жителі обурені і проти таких нововведень. Тему продовжить Яна Шершун. Згідно з інформацією, яка 1 червня була оприлюднена Кабміном, на Закарпатті замість 13 районів має залишитись 5. Ужгородський, Мукачівський, Берегівський, Хустський та Тячівський. В цьому списку немає Рахівського, наразі найбільшого за площею району України. Керівництво району обурене, адже всього місяців зо два тому Рахівський район при новому адмінподілі фігурував. Районна державна адміністрація, районна рада, депутатський корпус – неодноразово зверталися з проханням та вимогою залишити Рахівський район як окрему адміністративну територіальну одиницю. До останнього часу у нас була інформація про те, що саме такий проект постанови з збереженням Рахівського району буде розглядатися у Верховній Раді. Що сталося в останній період, не маю інформації. Керівництво району переконане, утворення Рахівського району з центру в місті Рахів відповідає методичним рекомендаціям щодо критеріїв формування адміністративно-територіальних одиниць субрегіонального рівня за всіма критеріями. Кабмін не лише проігнорував особливості району, а й знехтував своїми ж методичними розробками. У нас відстань по методиці там не більше 60 кілометрів від центру, да, до крайньої точки району. У нас є 55, у нас якраз відповідає. Якщо ми говоримо, що нас об'єднуємо зараз до сусіднього Тячівського району, то у нас вже не відповідає методиці їхні розроблені Кабінету міністрів. Значить, там є за 110 кілометрів, тобто у дві сторони це буде більше 200 кілометрів. Тому це неприпустимо. На думку голови районної ради, таке рішення є політичним. Всі підходи щодо об'єднання районів повинні йти з людського боку, а не з політичного боку. Так, як сьогодні зробили з п'ятим районом. Місто Рахово подали Берегівський район. Наразі жителям крайніх населених пунктів Рахівського району, таких як Чорна Тиса та Лазищина, щоб доїхати до пропонованого нового центру міста Тячів, тепер треба близько 2,5 годин. І це за сприятливих погодних умов, каже депутат від Лазищини Андрій Делятинчук. Ми просимо і вимагаємо, то, щоб почули нас, почули населення Рахівського району і залишили найвисокогірніший район. Залишили цей район з центром саме в місті Рахів. Тому що щороку у нас є стихійні лиха. Це і паводки, це і суви, це і лавини, які інколи прикривають єдиний шлях, який йде до району. А враховуючи відстань до міста Тячева, це буде важко і складно десь людям доїхати, добратися до відповідного центру.
Як голова Рахівської РДА, так і голова райради отримали чимало звернень від місцевих жителів з вимогою вжити всіх необхідних заходів, аби врятувати район в його теперішніх межах. Кажуть, що люди налаштовані дуже радикально. Депутатським корпусом районної ради буде прийнято звернення до уряду, до Офісу президента, до Верховної Ради України з проханням та вимогою залишити Рахівський район як окрему адміністративну територіальну одиницю. Сподіваємося, нас почують. Народний депутат Василь Петьовко звернувся до прем'єра Дениса Шмигаля та вказав на необхідність збереження і Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці. Утворення Рахівського району з центру в місті Рахів відповідає методичним рекомендаціям щодо критеріїв формування адміністративно-територіальних одиниць субрегіонального районного рівня по всім критеріям. У зверненні до прем'єра народний депутат Василь Петьовко зазначив, цитую: «Враховуючи вище наведене, вважаю, що застосування принципів реформування рівнинних районів є неприпустимим у випадку об'єднання Рахівського, найбільшого за територією гірського району в Україні, та Тячівського, найбільшого за населенням сільського району в Україні. У випадку реорганізації району шляхом приєднання до Тячівського виникне ряд ускладнень для його мешканців, пов'язаних з необхідністю внесення змін до різного роду документів та витрат для цього. Це спричинить ріст соціального невдоволення діями влади, зростання соціальної напруги і можливих її проявів у різноманітних формах». Кінець цитати. 3 червня жителі села Жнятино перекрили рух транспорту на трасі Берегово-Мукачево. Таким чином вимагали приєднатись до Мукачівської ОТГ, та таке бажання висловлюють не всі жителі села, тільки половина. Інші ж кажуть, хочуть бути частиною Гурондівської ОТГ. На даний час створена ОТГ, Гурондівська ОТГ, ми бачимо реальні її кроки, що зроблено. І тому для мене в перспективі, щоб Жнятино було приєднано до Гурондівської ОТГ. На даний час зроблені вулиці, як у селі Страбічово, так у селі Горонда. Зроблений капітальний кошторис вулиць, теж вулиця Мира в Страбічові, у Горонді вулиця Закарпатська. На даний час у Горонді готується приміщення для створення центру надання адміністративних послуг. Більшість селян за Горонду, вони нічого не бояться говорити на камеру, бояться взагалі виходити або перекривати дороги. Це недоцільно було. Ті, що перекривали дорогу, це все родня, кумівство і тому подобне. Подивіться, придивіться, всіх людей знають. Навіть там були не з села, які перекривали, так. На мені лучше та в Горонду. Мені ближче. То мені проще буде в Горонду піти, чим у Мукачево. А ну тепер 4 діточок тягне в Мукачево, добивається довідки, ведь ще щось. У нас до Горонди кілометр, до Мукачева 25 кілометрів. Плюс наші діточки ходять в школу у Горонду. Скоро помощ у нас ходить, приїжджає із Горонди. Плюс справку зробити нам, можна сісти от просто на велосипед, 10 хвилин їзди, ми в Горонді. Любу справку вже робимо. У нас було, щоб діти наші, діти, внуки ходили до школи. У нас не школи немає. І де будуть ходити? Тепер що, в Мукачево будуть ходити? В Горонду ходять. 60 чим-то чоловік ходять в Горонду. Тут у дві зміни се вучать. Люди кажуть, доцільність приєднання до Гурондівської ОТГ очевидна. Голова об'єднаної громади каже, ситуація ускладнилась через відсутність громадських обговорень за участі всіх сторін. Сталося так, що люди почули тільки аргументацію сільського голови Жнятина. У 2016 році ми почали процес об'єднання територіальних громад. Це була конфігурація Горонда, Страбічово, Жнятино. Я неодноразово на вашому каналі на це наголошував. І першим, хто прийняв рішення після нашої пропозиції, це була Жнятинська сільська рада. Із 14 депутатів було 12 присутні, вони надали перше рішення про затвердження положення про порядку проведення обговорення. Потім через тиждень Страбічово, коли ми звернулися, що потрібно нам дати рішення, вони десь і не публікували, і в протоколі не відзначили, що був присутній сільський голова і так далі, тому подібне. Значить, я так зрозумів, що вони вагалися. Потім була ця епопея, потім, я не розумію, або політика, або якісь політичні партії включилися в цей процес. І от ми маємо на сьогодні те, що маємо. Позиція лише одна, що якоби у Мукачеві є лікарня, в Горонді лікарні немає, хоча ми добре розуміємо, що лікарня – це госпітальний округ для цілого майбутнього району. А їх, наскільки мені відомо, у концепції буде 5.
Іван Туряниця каже, в той час, поки сільський голова Жнятина продовжує тримати громаду свого села у підвішеному стані, Горундівська ОТГ давно на шляху активного розвитку. Київ схиляється, що от є тут ОТГ і є ОТГ в Мукачі. Там за лісом, тут 300 метрів. Плюс освітній процес інтегрований. За словами голови ОТГ, йшлося навіть про обман, про що свідчили люди у суді. Мені дуже дивно, як відгукнувся, я якраз дивився, як відгукнувся експерт Володимир Фійсько і Мукачево нет інтернет-ресурс опублікував от таку от статтю, що голова Закарпатської ОДА Олексій Петров висловив власну позицію, чому Жнятину повинно бути так, і його аргументи виглядали логічно, однак їх суть не витримує аналізу і підсумовує от такими конкретними пунктами. Я дуже хотів би на них звернути увагу, наскільки йде перекручування інформації. При цьому голова Жнятино Орос наголошує, що рішення віднести Жнятинську до Горундівської не відповідає інтересам. Про це він також говорив із новим очільником області. При цьому показував всі документи, які цьому свідчать. При цьому є конкретні факти заперечити, які доволі важко. І пішло. Я дуже хотів би по них пройтися. Перший факт. У 2017 році громада на зборах одноголосно проти об'єднання з Горундівської ОТГ. Ну, м'яко кажучи, неправда, дуже неправда. Ніяких зборів у 2017 році не було, і ніхто одноголосно проти об'єднання з Горундівської ОТГ не голосував. Далі пише другий пункт. У 2017 році депутати одноголосно дали законну відмову Горундівській ОТГ. Про це неодноразово виступав на сесії міської ради Жнятинський сільський голова. Але він не пояснює, чому. А що дійсно вони відмовили в Горунді по приєднанню і так далі, тому подібно. Все було з точністю до навпаки. Коли він нам рішення про надання згоди не давав і воно не виставилося на офіційний сайт сільської ради, потім у протоколі не було опубліковано, що я був присутній, у нас є фотографії, ілюстрації, де люди, 12 чоловік, проголосували, тоді я йому сказав, що, шановний Іван Іванович, дай нам відмову, бо ми чекати не будемо. Бо це є процедура, це є буквально 5 рішень в часі, це є висновок губернатора, і ми не хочемо, щоб ти на третьому або на четвертому рішенні притормозив нашу, пригальмував нашу конфігурацію, і ми почали процес спочатку. Так ось, ми навіть відмову чекали 2 місяці, тому що депутати не хотіли голосувати за відмову. І через 2 місяці він мені дзвонить і каже, що Іван Іванович, депутати не голосують за відмову, та почекайте. Тоді я особисто дзвонив 4 депутатам, прізвище зараз не буду називати, що, будь ласка, дайте нам відмову, бо ми чекати не можемо. Вони казали, а чому, якщо ми йдемо по об'єднанню? У 2017 році прийняли рішення, що відмовити сільській раді депутати, ніякі збори не були селян, ніякі відмовити, і ми пішли з Трабічовим своїм шляхом і дійшли до висновка. Потім він нас переконував до 2019 року, що вийдіть по об'єднанню, він подивиться і він піде по приєднанню, як намалює обласна рада перспективний план. Була сесія обласної ради, створена об'єднана громада, тобто створені у нас перспективні плани, 60, здається, 26 вересня, і вони починають форсувати ситуацію. Тобто він видає розпорядження щодо приєднання до міста Мукачева за межі перспективного плану. Вони стали цю процедуру проталкувати, але за межами перспективного плану приєднувати не можна. Можна лише об'єднутися і вносити зміни в перспективний план. Ми це говорили. Тоді ми писали лист на Мукачівську міську раду, що незаконні дії призупинити. Він своїм розпорядженням ссилався на положення про проведення громадських обговорень, бо спочатку повинно бути положення, а його не було. Потім оказалося, що воно появилося, це положення. Не знаю, як голосував. Але це все як така детективна історія. Це їхня совість, їхня відповідальність. Ну а чим керувався голова села Жнятино, коли намагався приєднати до Мукачівської ОТГ, не зрозуміло, адже об'єднання хоч і має бути добровільним, але повинно відповідати всім законодавчим нормам.
А згідно перспективного плану, оприлюдненого Кабінетом міністрів, ще одна з ОТГ, яка створюється на Мукачівщині, має бути з центром в селі Великі Лучки. Нагадаю, це найбільше за кількістю жителів село Закарпаття. Тут багато підприємств, що наповнюють бюджет. Тож місцеві кажуть, справедливим є те, що уряд визнав громаду з центром саме в них. Великі Лучки є найбільше. Ці маленькі всі села, які є біля нас, ми всі є дружні. Ніхто нікого проти когось, якісь немає якісь претензій. Ми дружні всі. Повинно бути ОТГ і в Лучках. Нічого не має мінятися в цих селах. Як були сільради, так і вони будуть. Як були голови сели, стали стануть просто старостами, нічого у людей не поміняється, тільки на покращення. Об'єднавчі процеси щодо децентралізації у Великих Лучках розпочали у 2015 році. У 2015 році розпочався процес об'єднання громад. Відповідно, є рішення мого колеги Івана Дмитровича, підписано ним рішення сільської ради стосовно того, що Великі Лучки хочуть зробити добровільно, хочуть утворити об'єднану територіальну громаду і приєднати до себе сільські ради. Це або села, це Горонда, Страбічово, Жнятино, Давидково та Ключарки. Після того, у 2016 році ми 26 січня 2017, я вибачаюсь, року, йдемо по хронології подій, ми затвердили на сесії. Ми затвердили рішення громадських слухань, і депутати мене зобов'язали направити листи у так звані Страбічівську, Горондівську, Жнятинську, Ключарськівську, Новодовидківську сільську раду. Через 2 місяці нам Горонда відповіла, що вони не мають бажання об'єднуватися з Великими Лучками в зв'язку з тим, що вони створюють окрему територіальну об'єднану громаду на принципі добровільності, тобто Горонда та Страбічово і Жнятин. Затверджувалися безліч різних проєктів, перспективних планів створення громад. І так, один з таких перспективних планів передбачав створення і Великолучківської ОТГ в тому числі. Але без Ракошина, без Зняцева і Кальника. Адже в тому ж проєкті була наша ОТГ як окрема. Ракошинська ОТГ у складі Кальницької і Зняцівської сільських рад і всіх населених пунктів, що входять до цих сільських рад. Великолучківська була окремо з певними населеними пунктами. Потім цей план перекраювався, це все відбувалося, слухання різні, відбувалися волевиявлення громад на той час, ще мали місце. І процес трошки, конфігурація карти створення перспективних планів ОТГ області змінилася. Василь Коштура каже, зі свого боку теж писали листи. Неофіційно позиція Великих Лучок була, що вони будуть намагатися відстоювати свою громаду, як Великолучківську, мають намір відстоювати самі. Ми цьому не перечили. Більше того, всі жителі, і наскільки мені відомо, і це інформують про це і сільські голови Зняцева і Кальника, всі жителі наших сіл, 3 сільських цих рад, були за, ми це одобрювали, що якщо Лучки відстоюють свою ОТГ, ми нічого проти не маємо, хай відстоюють. Ярослав Чоп каже, чекали на відповідь інших сіл. Давидково приєдналося до Мукачівської ОТГ. Від Ключарок відповіді не було, тож і почали об'єднавчі процеси з іншими селами. Зняцівська та Ключарківська сільські ради офіційну відповідь на пропозицію так і до кінця 2019 року не надіслали. Тим часом було ухвалено рішення Закарпатської обласної ради про створення перспективного плану. Рішенням 26.09.19, цим рішенням номер 1589, здається, Закарпатська обласна рада затвердила перспективний план, де вже Лучки включила у склад Ракошинської ОТГ. І тут, каже сільський голова Лучок, вони не зрозуміли, чому позиція найбільшого села області не була почута. Чомусь не було передбачено Великолучківська сільська об'єднана територіальна громада. Чим мотивувалися? Це питання не до мене, це питання до обласного депутата. Я на ту сесію не був, ті рішення я не приймав. Там був присутній обласний депутат, ці питання до мене. Після того, як обласна рада прийняла даний план, я як керівник найбільшої
громади в Закарпатті, яка є густонаселена, яка є фінансово спроможна, почав лобіювати інтереси. І в першу чергу, як лучанин, почав бити на сполох. Чому визначилися центр у Ракошині? Це питання не до мене, це питання до обласних депутатів. Вони голосували. Чим вони мотивувалися, я не знаю. Після того, як прийняло ухвалене це рішення, до мене довели інформацію, що ми входимо у об'єднану територіальну громаду з центром у Ракошині. Це два фактори, які на даний момент мабуть перевагу село Великі Лучки. Густонаселеність, близько 10 тисяч, і фінансова спроможність. Це здійснюється обчислення по надходженню ПДФО у Мукачівський район. На даний момент ми є перше село серед цих чотирьох, яке платить близько 20 за... Ну, розрахунок я брав 18-м роком, тому що листи подавалися ще в 19-му, розумієте? 23 мільйони ПДФО ми сплачуємо у Мукачівський район. Шановні, ми платимо 23 мільйони. Ми є густонаселеність. У нас є більш розвинена інфраструктура, тому що все скупчено, зосереджено у центрі. У нас нема швидкісної траси, яка розділяє, по якій, яка нема, де не можна створити пішохідну зону. Чому має бути центр у ОТО? Великі Лучки – то є найбільше село, то раз, Закарпатська область. Далі дивіться, я як лучанин, я дружу з ракошинцями, дружу з Кальником, з Зняцьом, з усіма ми люди все дружно жили і будемо жити дружно. Жителі Ракошинської сільської ради кажуть, для них головне – успішна і дієздатна громада, адже втомилися від бездоріжжя, неупорядкованості та багатьох інших питань, що їх не влаштовують. Ну, мені безразлично, але оби така була, вона в допомозі була, а різниці не є яка. Щоб ми гонилися звернути, що до допомоги, то значить помогли. А не треба ноги сходити, а толку нема. Дороги би нам треба поладити. Та частина від монастиря, але у школу навіть заасфальтована, до вон села, а далі лишили. На Ракошину дороги не є, не можна їхати. Тобто багато всього треба ще зробити? Звісно, швидко треба робити. У нас є одна проблема. Добратися до Ракошино, до больниці, невозможно. Уже на велосипеді не можеш проїхати. Ви розумієте? Центр ОТГ – це для мене немає великої різниці. Головне для мене, щоб після створення ОТГ всі ці села, що будуть ходити в ОТГ, розвивалися. Строїлися дороги. Робилися дітсадки, робилися освітлення, щоб все йшло для села, а інше – це неважливо для мене. Тож жителі сподіваються, що створення ОТГ допоможе вирішити ряд проблем. Голова Ракошинської сільської ради каже, зі свого боку вони були не проти, щоб Великолучківська ОТГ була окремою. Однак одне село, одна ОТГ суперечить нормативним документам. Ярослав Чоп каже, добре розуміє, що керуватися необхідно законами та постановами. Вже у грудні минулого року прийняття рішення щодо ОТГ переходить до обласної адміністрації. І це чітко передбачив законодавець, коли формував цей закон про об'єднання громад. Ми направили просто нереально, скільки запитів. Я вже не говорю про розмови, про те, що скільки часу потрачено на те, щоб добитися десь кабінета і попасти на особистий прийом. Пан Ярослав каже, затрачена неймовірна кількість зусиль, щоб домогтися створення ОТГ з центром у селі Великі Лучки. Питання постало і на сесії сільської ради. У березні місяці я знову створював сесію, на якій... Мене депутати питають про пророблену мною роботу і про те, що яка в нас ситуація по цьому. Я їм доповів, що ми входимо у об'єднану громаду Ракошина. На даний момент ми працюємо, я докладу усіх зусиль для того, щоб донести до відома керівництва, яке приймає рішення, що шановні, безпідставно ви змістили центр. В зв'язку з тим, що Лучки є спроможні фінансово, повторюся, і густонаселеність. Разом з тим, у нас є інфраструктура, яка вся зосереджена в центрі. В одному місці. Не треба, що сільська рада там 5 кілометрів від лікарні і так далі. Але це такі речі. На цій сесії до мене звернулася група депутатів і кажуть, Ярослав Іванович, що далі будемо робити? Кажу, є ще один виход, то йти бити пороги і однозначно звертатися на Київ. Після цього вирішили звертатися до урядовців. Десь в марті місяці я їздив з ним навіть в Києві, щоб... Дійсно, на сьогоднішній день, сказати, в нас Великі Лучки досить спроможне село, і фінансово, і територіально. Ракошино, чому? Вони ж могли створити вже, наприклад, півроку тому, рік тому.
2 роки тому їм, ну, не заборонив ніхто. Ну, і ми, вони були їм заборонити навіть. У Києві ми поспілкувалися, внесли відповідні листи. Далі повернулися в обласну адміністрацію. Повторно направили вже третій раз листи, що будьте добрі, почуйте нас. У нас є вагомі аргументи. І тоді нас почули. Взяли розрахунок ПДФО, взяли густонаселеність пункту, взяли інфраструктуру і таким чином ми добилися свого. Кабінет міністрів відповідно до повноважень, визначених законом, вніс зміни до перспективного плану ОТГ. І визначив Лучки як фінансово спроможний і густонаселений пункт центром майбутньої ОТГ. Василь Коштура, сільський голова села Ракушино, каже, зі свого боку теж зробила ряд звернень, адже не розуміють, чому зараз створена Великолучківська ОТГ. Як так сталося, що вийшла Великолучківська ОТГ, тут уже питання не до нас, ми цьому відповіді не маємо. Ярослав Чоп каже, його дивує позиція ракушинського колеги, яку озвучили у соцмережах і врешті сподівається на порозуміння. Апелюють у соціальних мережах до мене, що я порушив якесь законодавство. Шановний, будь ласка, скажіть яке. Я є Лучинин, я є сільський голова Великих Лучок. Я відстоюю позицію свого села. На засідання спільної робочої групи, коли робили і зачитували, то мій колега був присутній зі мною, де він почув, що село Великі Лучки само собою бути не може. Крапка. Зараз мені закидують, що я порушив закон. Який конкретно я можу порушити закон? Якщо я півроку тратив ресурса, часу, матеріалів, я вже не говорю про десь моральну сторону цього, я відстоював свою думку, а вони нічого не писали. В чому я порушив закон? Я не бачу, щоб десь адміністрація, Кабмін або Рада порушила закон. Ну, як каже пан Ярослав, станом на 5 червня від сільських голів сусідніх сіл офіційних листів не отримував. Жодного звернення офіційного, жодного листа я ні від колег, ні від я вибачаюся, колег, це маю на увазі сільської ради Зняцево, Ракошино, Кальника, що вони мають проти щось Великих Лучок, як центра громади. Вони настроєні якісь агресивно. То якщо буде об'єднання не в нас, значить нам буде некомфортно, незручно. Нічого не міняється. Вони як приходили в сільські ради свої, вони так будуть приходити. Всі питання, ці всі справочки, це все буде, їм буде уютно і буде лише покращення. Які вже створені є ОТГ, вони, я вже бачу своїм очима, вони йдуть вперед. Вже щось відновлюють, щось будують, школи якісь, більше кошти є, більше зручність, більше комфортності. А ми топчемося на одному місці. Було б Ракошино більше по масштабу, ну, моя така думка. Ми добровільно, ми з ними дружимо, добровільно ми до них приєдналися. Було б тему те. Не може залежати вектор напрямку життя 25-тисячної громади від бажань якогось керівника або від амбіцій, емоцій, цинізму. Бо це є абсурдні речі. Далі продовження теми дивіться про таке. Отже, після всього сказаного вище можна підсумувати наступне. Нагадаємо, згідно рішення Кабінету міністрів, має бути створена ОТГ з центром у селі Великі Лучки. Жодна з перерахованих сільським головою Великих Лучок Ярославом Чопом сільських рад не пройшла процедури добровільного об'єднання громад. Таким чином, з 2020 року, відповідно до законодавства, рішення цього питання перейшло до Кабінету міністрів та облдержадміністрації. Після перерахованих подій уряд та обласна адміністрація не принизили жодного рішення про об'єднання жодної з 4 сільських рад. Нагадаємо, цих рішень просто не було. Ну, а як розвиватиметься ситуація, далі повідомимо у наступних випусках новин. На цьому тижні Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до бюджетного кодексу, який надасть місцевому самоврядуванню додаткові інструменти для залучення коштів на ремонт доріг. Депутатська група «Довіра», позицію якої озвучив Валерій Лунченко, системно підтримує всі законопроекти, направлені на розвиток місцевого самоврядування, децентралізацію та фінансову самостійність місцевих громад, проголосувала і за цей проект. Законопроектом передбачено можливість субвенції для органів місцевого самоврядування на погашення місцевого боргу, а також спрямування субвенцій на погашення та обслуговування місцевого боргу за місцевими внутрішніми запозиченнями. Зокрема, запропоновано доповнити напрям спрямування коштів Державного дорожнього фонду. Цим законом ми даємо можливість місцевим органам самоврядування залучати додаткові кошти для побудови місцевої дорожньої мережі. А дорога – це життя. Всі ми прекрасно знаємо, це та можливість, коли швидка допомога, пожежна машина може дістатися до віддалених куточків нашої країни, до віддалених сіл і селищ, для того, щоб надати і забезпечити можливість повноцінно функціонувати нашим жителям, нашим громадянам України.
Нещодавно ми розповідали про вбивство у Макарові 18-річного юнака, котрого знайшли застреленим у полі. І на цьому тижні до нашої редакції звернули жителі Єршавщини. Справа тут не менш резонансна. На щастя, всі живі, однак моральні аспекти цієї справи складно назвати нормальними. Днями на Виноградівщині прокуратура затвердила обвинувальний акт жителю Єршавщини. Чоловіка звинувачують в хуліганстві з застосуванням зброї. Тим часом сам чоловік свою провину заперечує, каже, лише намагався захистити свою родину. В ситуації розбиралась Світлана Комлєва. Вступився за свою доньку, а в результаті самого звинуватили у нападі. Пан Іван, житель Єршавщини, розповідає, не міг навіть уявити, що спроба захистити родину може обернутися для нього проблемами з правоохоронними органами. Каже, прецедент стався ще наприкінці березня, коли його 21-річну доньку намагались зґвалтувати. 28 числа мені позвонила моя дочка, що до неї попереднього 27-го ночі вривалася людина. Питалася розбити вікно. Казав, що якщо не відкриє вікно, то він розіб'є і зайде і зробить, що хоче. Після чого вона позвонила своїм родичам, які живуть біля неї рядом, і вони прийшли і вирішили цю ситуацію. Відігнали цього нападника. Як розповідає чоловік, наступного дня зв'язався з цим хлопцем телефоном, але почув лише погрози та лайку. І на цьому я трубочку положив. Через 2-3 години ви мені стали названювати кожні 10 хвилин. Після чого я не витримав і поїхав в їхнє село подивитися на цих хлопців, попробувати з ними поговорити, поїхати до їхніх батьків і вирішити ситуацію мирним шляхом. Щоб особисто поговорити з молодим чоловіком, який намагався напасти на доньку, вирішив сам поїхати у село. Підійшов до хлопців, хлопців було троє, запитав, що хто з них Василя, хто Іван. Вони казали, що там такого нема, і тоді один з них замахнувся на мене і вдарив мене по голові. Після чого я подивився в сторону, що ще троє хлопців біжать до мене. Я порозумів, що ситуація нездорова, я один, а їх багато. І так як я маю зброю, витягнув з буса зброю. Я зробив попередній вистріл вгору. Хлопці мало на це реагували. І тоді я з своєю зброєю побіг до бусу, закинув її на сидіння і рішив втікти. Один з них заскочив машину справа, другий мене стали рвати силою через бокове стекло з машини. Після чого я витягнув знову цю рушницю, вистрілив знову вверх. Вони на це не реагували, тому що вони були або обкурені, або п'яні дуже сильно. Вирвали у мене рушницю, вирвали мене силою з буса, повалили на землю і стали мене копати. Пану Івану таки вдалося втекти від агресивних молодиків. Однак, за словами чоловіка, того ж дня ці хлопці написали заяву до поліції, але у нападі звинуватили його. Того ж дня пана Івана взяли під варту. Що мене обурило, що коли затримали мого чоловіка, то освідчення було тільки його. Тобто перевіряли, чи він не в алкогольному стані, чи не наркотики не вживав. А цих нападників, на жаль, ніхто нічого, лише прийняли від них заяву про напад і прийняли від них покази. Вже цього тижня прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно Івана Фельцина. Чоловіка обвинуватили у хуліганстві, вчиненому із застосуванням іншого предмета, заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Тоді, як сам пан Іван, таким рішенням обурений. Каже, він лише захищав свою родину. Є переписка, є свідки, які свідчили про те, що людина вривалася ночі до хати. Около 12 годин. Є телефонні дзвінки, які зафіксовані, роздруківка подана в поліцію, в яких чітко зазначено, що ці люди мені надзвонювали кожні 2-3-5 хвилин і добивалися, щоб я туди прийшов, бо угрожали, що вони, якщо я не прийду, зґвалтують мою дочку. Підзахисний є власником мисливської рушниці, має право зберігання носіння. Окрім того, на нього скоювалися напади при захисті свого майна. Тобто він постійно зброю возить з метою свого захисту і захисту свого майна. Жодному не спричинено жодного тілесного ушкодження. Не відірвано навіть гудзик з
сорочки чи ще щогось. А на моєму підзахисному під час затримання було порвано одяг, він весь був в болоті. Людині заподіяно тілесні ушкодження в вигляді забою спини, голови, ноги побиті були. Багато питань виникло і щодо утримання автомобіля, який належить дружині пана Івана. Прокуратура дала клопотання в суд про те, щоб забрати автомобіль, який належить мені. І Виноградівський районний суд це клопотання відхилив. І було дано постанову, щоб цей повернути мені автомобіль, моє майно. В цьому автомобілі ще знаходилося моє майно. Кошельок, телефон, особисті речі. На жаль, прокуратура, міліцію Виноградівського району не прийняли до уваги рішення суду районного суду Виноградівського. Зовсім іншу версію подій, що відбулися, оприлюднили у прокуратурі. За фактом стрілянини в Широкому у двох місцевих мешканців досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті. В ході слідства встановлено, що 29 березня мешканець Іршави спочатку погрожував, а потім по черзі стріляв декілька разів у бік 27 та 20-річного мешканців села Широке, що на Виноградівщині. Закинувши зброю в автівку, чоловік намагався втекти з місця події, проте його затримали як самі потерпілі, так і інші односельці, що були свідками події. В рамках даного провадження правоохоронцями скеровано до суду клопотання про накладення арешту на автівку, на якій пересувався підозрюваний, і на зброю, з якої стріляв. Відмова слідчого судді у задоволенні вказаного клопотання наразі розглядається в апеляційному суді Закарпаття. В той же час за зверненням власниці автомобіля в транспортний засіб їй повернуто наступного ж дня. Тож наразі у цій ситуації запитань більше, аніж відповідей. Ну а на чиєму боці правда, варто сподіватись, з'ясується вже найближчим часом. Черговий колапс на українсько-угорському кордоні на КПП «Тиса» спостерігали минулої суботи та неділі. Три доби водії не могли потрапити до України. По той бік кордону зібралась черга з понад 300 мікроавтобусів. Нагадаємо, ситуація з перевізниками, які відмовлялись декларувати передачі з Італії, загострилась у суботу, 30 травня, а в неділю досягла апогею. Навіть йшло до того, що протестувальники перекинули авто прикордонників у кювет. Це викликало реакцію, посилили кордон, прибули очільники влади краю та головні митник і прикордонник України. Конфлікт регулювали, і перевізники почали декларувати посилки. Про наповнення бюджету за ці кілька днів розкажуть мої колеги. 234 тисячі кілограм товарів. Така загальна вага товарів, задекларованих на пункті пропуску Тиса за 4 дні з 31 травня по 3 червня 2020 року. Здебільшого це понад 97%. Вживаний одяг та взуття громадян. По майже відсотку припадає на автозапчастини, меблі, інші товари. Мова про посилки з Італії, які не хотіли декларувати перевізники. Проте після врегулювання конфлікту на вихідних процес декларування пішов у законному руслі, згідно митних правил. Дивіться, яка маленька перегородка. Скільки тут тих ящиків? 20 ящиків в машині їде. А скільки заплатили за розмитнення цього? Покажи, що їде. Панітон їде, ребята. Коштує євро 50. А за нього треба дати євро тут. Ви представляєте, в чому прикол? Що це? Паска італійська. 55 центів за кілограм. А скільки у вас кілограм? Нормально? Тут людські сумки. Тут фактично кілограмів нема. Але заплатили. А вони порахували мені 250 кілограм. Дітям цукерки, паста і кава. Все. Понад 4 мільйони 155 тисяч гривень надійшло до державного бюджету внаслідок розмитнення товарів на пункті пропуску Тиса за 4 дні з 31 травня по 3 червня 2020 року. Пропущено через кордон 583 транспортних засоби. З них 364, а це 60%, з товарами, які підлягають оподаткуванню. Пік – 230 авто – спостерігали в понеділок 1 червня. Хотілося б ще відмітити якісь взагалі в ЗМІ, в багатьох, так, про якісь там 0,55 центів чи євро з кілограма. Не існує такого поняття. Я думаю, це не треба навіть фахівці будь-які зрозуміє. Є визначені статтею 374 Митного кодексу правила приміщення товарів, де чітко написано, для товарів, які приміщують обсяг 50 кілограм або вартість яких перевищує 500 євро, але не перевищує не більше як 10 тисяч євро, 10% мито сплачується та 20% ПДВ.
Василь Татош каже, були випадки, коли водії прикривалися перевезенням посилок, а насправді транспортували брендові речі – сумки, окуляри, мобільні телефони. Президент України Зеленський відреагував на ситуацію в Закарпатті. Дослівно. І таке буде в найближчі 2-3 роки. Якщо ми не будемо з цим боротися, і в певний час у нас з вами не буде кави, лосося, хамона, то переживемо цей час, але покажемо їм, що не буде іншого. Хочеться нагадати ще громадянам про обмеження, пов'язані з везенням продуктів харчування. Тобто це перша 24-та група згідно з УКТЗЕД категорія товарів. Тобто це є м'ясні вироби, рослинна продукція та інше. Все, що попадає в дану категорію, обмежено до переміщення громадянами через митний кордон України. Ввезення фізичними особами взагалі заборонено даної продукції, окрім обсягів, які передбачені постановою Кабінету міністрів, які дозволяються ввозити для особистих потреб. Це не більше як одна упаковка товарів одного найменування, загальною вагою, яка не перевищує 2 кілограми. І загальна вартість продуктів харчування не може перевищувати 200 євро. Всі інші товари при порушенні порядку переміщення їх через кордон підлягають оподаткуванню. При відмові у декларуванні повертаються. Так, за ці 4 дні майже 20 авто були повернуті в Угорщину. Альтернатива – перевозити самому або користуватися послугами поштових операторів. Якщо у людини нема змоги розмитнити і не хоче повертатися на суміжну сторону, товари можуть прийняти на склад і 10 днів зберігати на митниці безоплатно. Питання безпеки Солотвинського солерудника важливе не тільки для Закарпаття, наслідки відчуватиме вся Європа. Якщо солона вода витече в Тису, звідти і в Дунай, то наслідки можуть бути просто непередбачуваними. Аби уникнути екологічної катастрофи в басейні річки Тиса, науковці та представники влади різних рівнів і країн об'єднали зусилля для дослідження ситуації в шахтах селища Солотвина з метою подальшого відновлення природних ресурсів та запобігання забруднення прилеглих територій. Один з проєктів, який реалізується в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020 – це «Ревітал-1». Детальніше про все дивіться вже за мить. Проблема Солотвинського солорудника давно вийшла за межі Закарпаття та й України і стала європейською. Адже засоленість води річки Тиса загрожує екологічною катастрофою країнам Дунайського регіону, а це практично пів Європи. У 2007-2008 році сталося затоплення двох шахт, і 8-ї, і 9-ї. З тих пір це затоплення планомірно йде. Десь два роки назад затоплена вже і 8-ма шахта, а 9-та шахта була затоплена раніше. Сьогодні рівень води до поверхні десь від 10 до 25 метрів. Три великих провала – це на місці бувшої 7-ї шахти, це на місці 8-ї шахти. І створився ще один, створився буквально за декілька годин до 200 кубів. На сьогоднішній день ці процеси трошки призупинені. Чому вони призупинені? Да, є дуже серйозна небезпека, і вона виявляється в тому, що тріщини йдуть, наприклад, на 9-й шахті, а там поряд житлові будинки, там поряд підстанція, там поряд міст. Екологічна оцінка можливостей відновлення природних ресурсів у Солотвину з метою запобігання подальшому забрудненню басейнів Верхньої Тиси через підготовку комплексної системи моніторингу «Ревітал-1». Такий проект у рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020 реалізується у Закарпатті. Проект, який отримав на сьогоднішній день фінансування 968 мільйонів 235 тисяч євро, це 90% коштів Європейського Союзу і 10% буде забезпечено співфінансування. Загальна вартість проекту це 1 075 817 євро. Грантова угода була підписана 29 серпня 2019 року. Сам проект стартував 1 вересня 2019-го, а 25 травня 2020 року отримали дозвіл Міністерства розвитку, економіки, торгівлі та сільського господарства щодо забезпечення доступу українських та іноземних експертів і фахівців на територію Солотвинського солерудника для проведення польових робіт, початися які мають улітку цього року. Основне завдання – це збір даних та створення бази знань шляхом проведення досліджень та інших заходів. Це геологічні, геоморфологічні, гідрогеологічні, структурні та гідрологічні. Після закінчення карантину ми очікуємо в область приїзд
наших експертів. Це будуть експерти з Мішковського університету, товариство з обмеженою відповідальністю «Геогол Карпатія» із Будапешта, і вони залучили іще науковців і експертів із різних країн Європейського Союзу. Це будуть із Голландії, Фінляндії, тобто це велика буде кількість експертів. Експерти та фахівці проведуть підготовчу роботу для запуску робота, який планується у серпні чи вересні. Чим унікальний цей проект? Саме тим, що проводитися роботи будуть і збір даних не тільки на поверхні, а й з повітря, але саме головне, що робот буде опускатися у підземелля, у шахти, там, туди, куди ми не можемо посилати людей, тому що це небезпечно. Робот в цілому невеликий, ми його презентували під час стартової конференції і було дуже цікаво, але він піде у землю, буде там працювати, буде присилати на поверхню і фотографії, і відео, і ми самі будемо бачити, що твориться там під землею. І від роботи, і від результатів цих залежить, що будемо мати далі в Солотвино. Отримавши реальну картину у Солотвині, будуть сформовані пропозиції, як діяти далі. Буде підготовлено два масштабні документи. Один – це, як і в назві сказано, моніторинг, дослідження, а друге – це буде концептуальна записка, яка буде містити ідеї для майбутнього інвестування. Тобто наше головне завдання – це реабілітувати територію, знайти можливості і для відновлення як роботи шахти, так і алергологічної лікарні, так і туристичних можливостей. Проект розрахований на 2 роки. Після його закінчення розраховують на підтримку європейської спільноти для продовження роботи у проектах Revital-2, Revital-3 і так далі, аби продовжити роботу з реабілітації території Солотвина. Ну а цього року санаторію «Малятко», що на околиці села Оноківці Ужгородського району, 70 років. Заклад єдиний у краї протитуберкульозного профілю для дітей від 3 до 11 років. Тут надають лікувальні, оздоровчі, профілактичні та реабілітаційні послуги. Проте внаслідок реформування медицини санаторій має недофінансування на 70% від потреби. А діяльність у зв'язку з карантином так і не розпочали. Колектив санаторію вже звернувся по допомогу до обласних чиновників, розповіли вони свої проблеми. І знімальній групі нашого телеканалу «Подробиці» за Іриною Ковальчук. День захисту дітей 1 червня вперше у санаторії «Малятко» без дітей. Корпуси і майданчики пустують 17 березня. У державі карантин. Незвично, тому що зазвичай в нас День захисту дітей проходить дуже бурно, тим більше, що це є початок літнього сезону оздоровчого табору. І в нас зазвичай 30-го в нас заїзд, і вже на 1 червня у нас все готове для того, щоб діти гарно відсвяткували. Зазвичай ми робимо різноманітні майстерки. Практикуємо так, щоб діти не самостійно проводили час, а разом з батьками. Тобто це є таке навіть об'єднання сім'ї. Після оптимізації закладу у січні 2020 року з 96 штатних працівників залишилося 77. Під час карантину викручуються як можуть. Хто на біржі, хто у відпустці черговій чи за свій рахунок, а фахівці на дистанційному навчанні. Як ми дізналися про реформу, то ми розуміли, що ми мусимо кожен особисто реформуватися і взяти на себе ще якусь додаткову відповідальність. І кожен із нас мав, звичайно, якусь спеціалізацію і, виконавши умови Національної служби здоров'я України, кожен із нас пішов ще на перекваліфікацію. Наприклад, я була лікар-фізіотерапевт, але знаємо, що Національна служба потребує лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, і ми, звичайно, записалися на цю спеціалізацію. Спочатку в мене була спеціалізація по дорослій пульмонології, але почавши тут працювати, я ще пройшла курси по педіатрії. Також стараємося удосконалити свої знання, покращити свої знання, тому що даний час цього вимагає. Тому додатково також проходжу по медичній психології спеціалізацію. Дуже добре, що тепер є можливість ці всі навчання проходити онлайн. Санаторій «Малятко» – єдиний у краї цілодобовий стаціонарний заклад протитуберкульозного профілю. Одночасно тут можуть перебувати до 90 дітей, а за рік оздоровлюється понад 1200. На майже 5 гектарах розмістилися сучасні спальні та лікувальні корпуси. Харчоблок, пральня, 2 котельні, велика паркова зона. Поруч кінний спортивний клуб, де на добровільних засадах у рамках співпраці відвідувачі санаторію проходять природотерапію.
У нас 4 дорослих коника тут і 3 жеребяток. Це молоді коники, які в перспективі, ну, поки що ми їх готуємо, але будуть теж працювати з дітками. Молоденькі коники – це в нас гуцульської породи. Один є трошки більший коник, щоб дітки могли порівняти, ну, яка різниця між породами коней. Десь 10 баранів, 4 кози, не знаю, скільки курей. Нам тут постійно підкидують котів. Дуже багато дітей при живому спілкуванні, в них зовсім інші емоції. Вони все якби бачили в комп'ютері, бачили в телевізорі, але живе спілкування з тваринами не може нічого замінити. Дуже великі позитивні емоції у дітей. Ну, деякі діти переборюють страх. Діти бачать, звідки беруться яйця, звідки молочко у них береться. На сьогоднішній день це проблема, тому що діти не знають, наприклад. Вони привикли, прийшли в супермаркет, купили, і звідки воно береться. З 1 квітня 2020 року з введенням у дію другого етапу медреформи санаторій «Малятко» законтрактувався з НСЗУ за 2 пакетами номер 26 і 27. Медична реабілітація дорослих та дітей з ураженням опорно-рухового апарату та нервової системи на суму понад 2 мільйони 830 тисяч гривень. Ми займаємося в основному тут все життя захворювання органів дихання. Тепер ковід це взагалі показав всім дуже конкретно, що вірус уражає, в основному викликає дуже важкі ускладнення, в першу чергу у людей, які мають хронічні захворювання органів дихання. Так? Це ми тепер всі дуже добре побачили. Ми займалися профілактикою хронізації оцих процесів. Так логічно би було залишити. Плануємо на платній основі, якщо у людей буде на це гроші, яка буде економічна ситуація. 500 гривень на добу вартуватиме перебування у санаторії та послуги з реабілітації дихальних шляхів. Мінімальний термін перебування, аби був ефект – 14 днів. До реформи, коли заклад фінансувався з обласного бюджету, діти оздоровлювалися безкоштовно 21 день – 15 заїздів у рік. Загалом заплановані кошти до кінця року покривають лише 30% потреб санаторію і розраховані лише на 30% потужностей. Що з цим робити, поки що невідомо. Тому що якщо договір був заключений на початку квітня, і тут же у нас вже фактично 17 березня почався карантин. Ми ще і не працювали. Якщо закінчиться карантин, будемо пробувати продавати. Ну наскільки ця робота в нас добре піде, теж не можна сказати, тому що, ну самі розумієте, і складна економічна ситуація, не так просто батькам, напевно, там витягнути ще кошти на реабілітацію, на оздоровлення, якщо не вистачає коштів десь на кусок хліба. Будемо у різних напрямках працювати. Це з Національною службою здоров'я по продажу путівок, а також зареєструвалися у лютому місяці у фонді інвалідів. Фактично перезапускати заклад потрібно. Знаєте, у нас ж була певна система 70 років. А тут треба перезапускати заклад як новий. Ми готові до цього. Питання, коли почнуть працювати. Санаторії підлягають відкриттю під час 5-го етапу виходу з карантину. Коли це буде, невідомо. Аби вижити і не втратити такий перспективний заклад, колектив звернувся до представників обласної ради і адміністрації з проханням дофінансувати хоча б 4,5 мільйони гривень на нагальні потреби. Це заробітна плата, дизасоби, медикаменти, продукти харчування тощо. Обіцяли вивчити це питання. І в продовження теми ще про медичну реформу. Виявляється, що без фінансування залишаються не тільки спеціалізовані заклади. Чиновники вирішили залишити без зарплат ще й майбутніх медиків, студентів, інтернів. Чи є вихід із ситуації та що робити молодим лікарям, продовжить Каріна Риган. Питання виплат для інтернів у сьогоденні особливо турбує медиків. Впровадження другого етапу медичної реформи внесло відповідні корективи. У програмі медичних гарантій не передбачена заробітна плата для лікарів-інтернів. Раніше їхні роботи оплачували за рахунок коштів державного бюджету Міністерством охорони здоров'я України. Оплата роботи... За які кошти мають оплачуватися робота інтернам? Оплата роботи інтернів, безперечно, вона повинна бути здійснена, тому що ці лікарі, вони перебувають, так би мовити, у трудових відносинах. І ми знаємо, що оплата роботи здійснювалася за рахунок коштів державного бюджету Міністерства охорони здоров'я України. Оплата лікарів-інтернів не входить до тарифів медичних послуг, тому що в першу чергу робота лікарів-інтернів – це є свого роду навчання, тобто лікар отримує додаткові знання і навички практичні, в першу чергу, коли він проходить інтернатуру, і за результатами проходження інтернатури
він вже отримує сертифікат лікаря певної спеціальності. НСЗУ виділили частину коштів і передало до державного бюджету, до Міністерства охорони здоров'я України, для того, щоб ці кошти були спрямовані на оплату праці лікарів-інтернів. Наразі рішення МОЗ повинно бути для того, щоб забезпечити роботу цих майбутніх фахівців. У бюджеті 2020 фінансування для інтернів першого року навчання було затверджено. Це 202 мільйони гривень в окремій бюджетній програмі. Однак положення про інтернатуру так і залишилися непідписаними. З початком пандемії коронавірусу частину з цих грошей перерозподілили на боротьбу з епідемією. Залишили 99 мільйонів гривень на зарплату інтернам-бюджетникам. Зараз ці гроші заморожені, бо порядок їхнього використання не ухвалено. Цей факт змусив лікарів-інтернів та студентів занепокоїтися і звернутися до влади. В усіх цивілізованих країнах світу лікар-інтерн є помічником лікаря і отримує за свою роботу гідну заробітну платню. У нашій країні ми не можемо сподіватися, бодай, на мінімальну оплату нашої праці. Тому ми дуже сподіваємося, що будемо почуті. Тут постає питання, як молодому спеціалісту забезпечити свої хоча б базові потреби. Не йде мова навіть про навчання подальше або ж участь у конференціях. І дійсно знецінюється державою наше навчання довжиною в 6 років. Та я вірю, що до нас прислухаються, адже хто як не ми, студенти, є рушійною силою змін. Людині, якій прийшла думка залишити інтернів медиків без заробітної плати, варто побути в нашій шкурі, як мінімум провчитися 6 років на медичному факультеті і вже потім вносити корективи в держбюджет. Кожна праця повинна оплачуватись, і не виняток праця, від якої залежить життя інших людей. Інтерн навчається, проходить практику в лікарні, тобто працює. І питання, на що ж йому жити? Адже конференції, лекції – це все не безкоштовно, за це потрібно платити. І от на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов сказав, що на виплати лікарям-інтернам першого року навчання передбачено 99 мільйонів гривень із державного бюджету. Кошти передбачені в сумі 99 мільйонів гривень. В наступному засіданні уряду вже буде прийнятий порядок використання цих коштів, яким саме чином. Але точно всі інтерни-бюджетники, які в цьому році вступають в інтернатуру, вони будуть за рахунок коштів державного бюджету отримувати відповідно заробітну плату. Він зазначив, що всі інтерни-бюджетники, які цього року вступають в інтернатуру за рахунок державних коштів, отримуватимуть відповідну заробітну плату. Раніше лікар-інтерн отримував кошти безпосередньо від лікарні. Цього року вже запізно змінювати розподіл на інтернатуру, тому що не було створено електронної системи. Проте можна забезпечити оплату роботи інтернів за старою схемою. Щодо другого і третього року навчання лікарів-інтернів, вони працюватимуть у відповідних лікарнях і отримуватимуть кошти, визначені у колективному договорі і які є в лікарнях. І про Закарпаття неймовірне. В Хусті театр під відкритим небом. Сцену актори Закарпатського обласного театру драми та комедії облаштували на вершині Замкової гори і вже активно готуються до вистави, яку повинні презентувати найближчим часом. Яна Шершун побувала на репетиції і вже готова поділитися, чому такий театр насправді захоплює та переносить у далекі часи. А мусить кохати. Природа вже така, її не обійти. Оближте, тату, вже ці ваші палочки, вони мені зовсім не до вподоби. До чого ж тут коні й вояки, має і не збагнути вам природи. Це невеликий фрагмент п'єси, яку пропонує глядачеві Закарпатський обласний театр драми та комедії. Згідно зі сценарієм, граф Естергазі хоче примусово видати заміж за нелюба свою доньку Ілону. Однак за серце красуні змагається славнозвісний опришок Пиндя. Все дійство організовують таким чином, щоб залучити всіх глядачів чи туристів, які піднімаються на замок. Декорації ми не доставляли сюди, ми лише привезли костюм, техніку, щось із реквізиту. І змогли відтворити виставу, нашу нову виставу, яка остання була в нас прем'єрою, це «Легенда про Пиндю». Легенда ця пов'язана із Хуським замком. Створюємо виставу під відкритим небом, яка буде називатися «Подорож до замку». Така містична феєрія, яка
дозволить туристу чи глядачу зануритись разом із акторами в гру. Вони будуть не як глядачі, а прямо як учасники цього дійства. І ця подорож до замку, саме називається так ця вистава, вона буде супроводжуватись від початку підйому до самого кінця. На підйомі глядачі зустрінуть опришків, буде змога побачити та навідатися в місце, де вони отаборилися. Разом з тим, всіх секретів організатори не відкривають, зберігають інтригу. Глядачеві буде цікаво, тому що він буде рухатися вверх, не думаючи про те, що як йому тяжко, а буде рухаючись вверх, співпереживати із героями, наповнюватися їхньою енергією, адже я думаю, що тим артистам, акторам, які будуть це здійснювати, буде не дуже просто. От. Актори з нетерпінням очікують на презентаційну виставу. Досвід роботи під відкритим небом на руїнах замку для них новий, але кажуть, що дуже цікавий. За ці дні, декілька днів, що ми тут робили, ці локації строїли, сьогодні цілий день, ну, з захватом, тому що це свіже повітря. Ми поринаємо у, якби, в той час в реалії, не то, що на сцені декорації, а це реалії, реальний замок, який був построєний, який, де тут жили. Тут, ну, як пропитуєшся тим духом. Робота от в такому форматі дуже класна. Я завжди мріяла от на замку щось зіграти. Я дуже рада, що така випала нагода побувати на замку і зіграти саме оцю героїню, яку я граю, Ілону. Тому що ця Ілона, вона відображення сьогодення і наших сучасних жінок, які зараз є сильні, які на собі все несуть. Загалом презентаційну виставу планують показати 7 червня. В ході цього визначать, на які елементи варто більше звернути увагу. Для початку такий формат вистав під відкритим небом планують показувати туристам. 6 червня в Україні відзначають День журналіста. Про те, чому в цій професії більше залишається за кадром. Чи насправді той, хто володіє інформацією, володіє світом, та про роботу колег більше розкаже Світлана Бабуська. В атріумі Закарпатської ОДА з нагоди професійного свята працівників засобів масової інформації, яке в Україні відзначають 6 червня, кращих журналістів області, серед них і журналістів ТРК М-студіо, відзначили грамотами та квітами. Присутні у залі не приховували хвилювання і водночас радості, адже для більшості журналістів це перша вагома відзнака професійної діяльності. Ну, чесно кажучи, працюю я журналістом ще зовсім небагато і тривалий час не говорила, що я себе можу ідентифікувати як журналістка. Однак сьогодні, отримавши цю почесну грамоту від Закарпатської обласної державної адміністрації, відчуваю, що я працюю не дарма, що моя робота цінується і це дуже приємно. Незалежно від сфери діяльності, будь-якій людині приємно отримати відзнаку за свою роботу. Можливо, це не є дуже важливо для когось іншого, але для журналіста це приємніше удвічі. Значить, тебе визнають, тебе поважають, тебе чують. Я думаю, що найголовніше завдання, яке стоїть перед нами, і надалі об'єктивно, достовірно висвітлювати інформацію, і цим ми, власне, і будемо займатися. За словами журналістки ТРК М-студіо Ірини Ковальчук, сьогодні разом із грамотою вона отримала ще й велику мотивацію удосконалювати себе як професіонала, працювати більше та краще. Глядач бачить картинку красиву, доступну для всіх, приємну. Насправді за цим стоїть титанічний труд. Стресові ситуації, можливо, навіть дощ, сніг, а ми працюємо. Субота, неділя, день, ніч. Бувають різні, бувають курйозні ситуації, але ми тримаємося, робимо якісну роботу. І, напевно, найкраще визнання – це коли твій сюжет має багато переглядів, лайків. І це десь приємно. Значить, тема актуальна, значить, робота зроблена якісно і не дарма. За вагомий внесок у розвиток інформаційної сфери Закарпаття, об'єктивне висвітлення в засобах масової інформації, соціально-економічного, політичного, культурного життя краю, активну громадську позицію та високий професіоналізм журналістів краю нагороджували голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс та голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Що кожна людина хоче знати, що їхня робота потрібна. Вона кожна хоче мати те, що її оцінюють і відзначають. Я вже говорив, що нагороди, які формуються, які вручає Закарпатська обласна рада, вони формуються за рахунок того, що ми питаємо експертів у сфері журналістики про те, які роботи, які події були висвітлені, якими каналами і журналістами були найбільш актуальні, найбільш якісні, найбільш кваліфіковані. І так ми вибирали наших
номінантів, яких ми сьогодні нагороджували. Сьогодні привітали всю нашу журналістську закарпатську спільноту з професійним святом. Вважаю, що це дуже важлива галузь, до якої ми приділяємо достатньої уваги. Виділили журналістів, які досягли певних звершень своєї професійної діяльності, за їх творчі, відкриті, креативні підходи. Керівники області наголосили на важливості ЗМІ у сучасному суспільстві та побажали журналістам гострого пера, вдячних читачів, глядачів та слухачів. І про історичну подію, до якої причетні українці. Вперше в історії космонавтики приватна космічна компанія запустила ракету з астронавтами до Міжнародної космічної станції. Ракета-носій «Фалькон» з кораблем американської приватної аерокосмічної компанії SpaceX мільярдера Ілона Маска з другої спроби успішно стартувала з космодрому на мисі Канаверал у штаті Флорида США. НАСА розцінює запуск корабля з астронавтами як ключовий крок до відновлення пілотованих космічних польотів з американської території після багаторічної перерви, внаслідок закриття програми Space Shuttle у 2011 році. З 2011-го НАСА платить Росії за транспортування американських астронавтів до Міжнародної космічної станції. Плата за космічне таксі – 82 мільйони доларів на одну особу, тож відтепер послугами росіян американці вже не користуватимуться. Ну а запуск у космос корабля Ілона Маска, за яким спостерігав увесь світ, не обійшовся без українців. Наш земляк займався розробкою всього програмного забезпечення для польоту. Українець Олексій Пахунов з Житомира був відповідальним за успішну посадку «Фалькон» ще у 2015 році. Зараз він працює старшим розробником програмного забезпечення у групі SpaceX. Посада українця в компанії Ілона Маска називається «Розробник звичайний, але досвідчений», тож пишаємось. Україна і Закарпаття варті того, аби ними пишатися. Це була підсумкова програма «7 днів» на каналі М-Студіо. У студії працювала Вікторія Росул. Тримаємось, все буде добре. Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації. Підписуйтесь на телеграм-канал М-Студіо, щоб мати новини завжди з собою.